жіночки стоять, торгують, там і говорять, що діти вилітали по 2500, по 3800. Одна каже, у мене 58 сантиметрів. А я йду і задумалася, напевно, це ці цифри, які жінка ніколи в житті не забуде. Яка вага, який час, який день, які умови були. Напишіть, пам'ятаєте ви народження своїх діток, як це було і яка була вага і рост дитинки. Це такі відчуття, що не передати, не розказати, ніхто цього не пойме. Дивіться, які квіти гарні. До речі, якщо бажаєте замовити червоної кручорної щуки, різноманітні квіти на опти поштучно, мед карпатський 250 гривень за літр. Пишіть мені в особисті повідомлення. А я прийшла, знаєте, куди я прийшла? Давайте, це для вас буде інтрига. Я прийшла за тою річчю, яку я так давно хотіла, так давно хотіла. Дай Бог, я її зараз куплю. Слідкуйте, побачите, що це.